що це? Я бачу щось в буді, буде зараз щось вийде. Це знову буде якийсь мега-монстр, може якийсь звір. Це джип, це машина-джип. Воно виїжджає з води. Присутні наші футболісти. Хто ж це? Яка це форма? Нестеров. Дитячі. Ух ти, це золота форма. Вони в золоті, в діті. Ну що ж, я тепер розумію, і звідки воно береться. Адже золото – це сонце. Сонце – це тепло. Тепло і Карпати завжди були поруч. Я впевнений, що тепер буде серед голівайнських пісень пісня «Золото Карпат». Адже вона буде пророчена саме цій формі. Реально це круто. Такого ще не було. Такого ще не було. Ви стаєте свідками цієї першими, свідками цієї події. Золота форма в Карпат. Може, у нас буде і золотий сезон. Дитяті Нестеров та Хомченко представляють нову золотисту форму. Пляж, сонце, звичайно, що ще хочеться. Тільки футбол. Хорошого, класного футболу в цій новій формі у виконанні наших футболістів. Я говорю, що це зіняння. Спонсор, переймай жовтий, ще там жовтий. Що ж, всі йдуть назад? Знову щось буде, напевно, цікаво відбуватися, всі йдуть назад. Були ми тільки що на березі річки, а на березі річки біля гір, просто серед гір і річка. І зараз ми йдемо за хлопцем, за цією новою золотою формою до нашого партнера, де буде знову ж таки офіційне представлення, де будуть аплодисменти, і де ми нарешті побачимо вже третю офіційну, третю форму львівських Карпат. Дякую за перегляд! Карпати є абсолютним лідером в Україні за кількістю реклами логотипів на ігровій формі. Разом із спонсорами і партнерами Львівський клуб може із цілою впевненістю боротися в майбутнє і підтримувати нові вершини. Русик, піти! Може, люди трошки? Не вмію, не вмію. Виконуй, ребят, пробуйте, треба колись вчитися. Школу не ходи, все будет. Научи, так не буде. Ха-ха! Все, давай. Все.